мудрість влада при деньгах. Коротше, Жека мені скидує дуже класну штуку. Дивіться. Ось така хуйня. Тобто, тут треба по фотографії вгадати, що це за рік. Ну ось шкала. І треба вказати, який це рік. І є 5 раундів. Будемо грати в таке? Чи ні, хлопці, дівчатка? Ніхуя заявляй. В'єбав. Дистриб'ютор в мене DistroKid. Нормальна хуйня, але дорого. Я плачу чи 30, чи 40 баксів щороку. І ще відсоток від платежів. І проблема в тому, що я не можу назвати треки на кириліці. Кириліця. Ну ви поняли. Кирилицею. Тобто на російській, на українській неможливо, тільки в англійській. Але я звик нормально. Мені пофіг. Тобто DistroKid, він топ, але за кордоном. А в нас він не те, щоб топ, але нормально. В нас взагалі використовують One RPM найчастіше. Так, ну це який рік? Це Volkswagen Beetle одразу бачимо, так? І це теж Volkswagen. Це, напевно, Німеччина, здається, взагалі. І це такий післявоєнний. Це, напевно, якийсь 46-й рік, мені здається. От, блядь, твою мать, 60-й, от, сука, пиздець. Так, це у нас... Та не треба мені перекладати, що за хуйня? Що ми бачимо? Ну це... А, це Італія. Юднік. Італійський прапор, здається, так? І, судячи зі стилю, це, напевно, якийсь початок сторіччя. Йоу, 30... Ох ти, блядь, оце так схибив. Ну, це в нас як мінімум 2010-й, 2015-й, 16-й, от твою мать. Це 90-ті 100%. 99-й рік. Йоу, what the fuck, це 92-й. Треба не поспішати. Америка 60-х років, так? Що це таке у нас? Ну це супермаркет, так, але судячи зі стилю, знову ж таки, це мінус... А, і він палить в супермаркеті трубку, люльку, дивіться. 50-й рік, 57-й, 62-й. Ууу, 64-й, дуже-дуже близько. Тотал 2000, з 5-ти. Тобто в мене я набрав тільки що... Дві тисячі балів з 5000. А хай скор в мене 3700. Ну, давайте, працюємо. Оце що таке ще? Ніхуя себе, блядь, що це таке? Вау. Це якась похибка, мабуть. Це якась картина, чи що це таке? Це фотографія? Ніхуя себе, блядь. А, це, погоді, це Франца Фердінанда вбивають, ні? А, или Франц Фердінанд вбиває якогось мужика. Це не 20-й, дві, лошадь. Це 8-й взагалі. Йо, what the fuck? 6-й. Нормально, нормально. Так, це у нас початок 2000-х років, 2003-й. Підозрюю, що це 2003-й рік. Чого 14-й? Чого? А. Що ви думаєте? Ось так. Ну, я думаю, що це... Так, 2000... Хай буде 8-й. 7-й. От, блядь, 2001-й, от, сука. Опа, тут у нас історична справка є. Диви, що це за політики? Ну, це Сполучені Штати. Так, хто це такий? Це якийсь, блядь... Хуй його знає. Блядь, не розумію. Якісна дуже фотографія, до речі, дуже якісна. Блядь. Ну, судячи з цього пристрою, блядь.
І цього пристрою. Це кінець 80-х, мені здається. Чи початок 90-х. Здоровенькі були. Ой, хорошо, так, мені подобається. От що ти думаєш, що це за, який рік фотографії? Это, блядь, это уже ближнє времена к нам. А тобі не здається, що це дуже такий стародавній пристрій? У нас тільки державний спілкується. У нас тільки державний спілкується, не розумію нічого, що таке. Я пропускаю тієї думки, що це 90-ті роки. Я думаю, що це десь рубеж 90-х та 80-х. White House. Ну це так. Я вважаю, що 95-й рік. Давай так. Можливо, навіть нульові. Ні-ні-ні, тут дуже, дуже древні, стародавні. 2006-й, йобана срал. Єбать мой, блядь. Так, ну це 70-ті. 70-ті 100%. 60-ті. Чи ні? Ні-ні, це 71-й рік, диви. А, я помню, була мода на хот-роди. Да-да-да, це вже поні-кари, це 70-ті якісь роки. Це не зовсім маслкар, мені здається, це поні-кар вже. Коли в них кризис почався, пам'ятаєш? З паливом, і вони всі пересіли на тачки, які менше використовують палива. Не так давно ми багато з мамашок разом із паливом. Коли? В 70-х. В мінус 50 років, да, тебе було? Ну, я би сказав, мінус 60 навіть. Ну що, давай 70-й поставимо, 70-й, 71-й. Єс? Ніхуя ж виявляй! 75-й, о, диви. На ютуб відеоролики «Жила творчого вдохновення». Дякую тобі, кіт, і дякую за гроші. Дякую. Я з помощью чат GPT видумав несколько, ну как видумав. Вокальну мелодію, окей, придумав. Ми з чатом GPT подумали, да, що так буде хорошо. Просто понял, строки вирізаю по кустам. Ага. Тут у нас виходить, дивіться, автомат. Я таких навіть не бачив ніколи, навіть в кіно. Сорокові? Джемус. Судячи зі стайлінгу, це... А от поближе, которая вивіски. Оце? Окна. Де окно вище? От это, да. Курочка якась. Курка. Ну, судя по тому, як товари сложені, це... 56-й рік. 56. Ну, 60-й, я б сказав. Може бути. 73-й, да неможливо, що за хуйня? Так, і того... Підсумуємо, в нас 2550. Ну вже краще. Нормально. Опа, оце так нормальна хуйня. 2007 точно, 2008. Ну, iPhone ми бачимо. Давайте по iPhone просто. А, окей. iPhone новенький. Він дуже великий, це не iPhone, здається. А, це... Ну, якщо лопата фон, то це 2015. У нього, здається, ось, дуже великі клавіші. Це Samsung якийсь, може. Давай ще подивимось. 2016. 16, думаєш? Диви, яка. А, о, диви. Ні? Ага. Там три камери, чи мені здається? Хуй, от це вопрос, звісно. От, блядь. Ну, став 2017, 18, 19. 17 хабу. Єбать, от це прикол, сука. А ну, Трамп. Ну, понятно, це 18, ні? Це в нього ще компанія. 2017 якийсь. А коли він став президентом? Не пам'ятаю. 16? Ну да, що це таке? Тому... Це 16-й, здається. Це як тест на знання американської культури. 15-й, о! Поздравляю. Вітаю вас. Ого. Теж. Шапочки, это вообще 21-й, да. Кстати, фотка отличная, между прочим, охренеть. Они все мертвы. Я бы хотел такую фотку. Все до одного, они мертвы, представь. Угу, вот сила фотографии. Ярослав Вольский. Сука, холодно у тебя, блядь, как в параше место. Тю, нафига говоришь так? Да ладно, это шутка такая. 25-й.
Ну, 22-й, судя по усам. Чого? А ну, там 3 роки, це вже не ті вуса. Може, навіть 18-й буде, ні? Давай, щоб посередині, 20-й. Та їбалово в сраку, що за хуйня? Огонь, поняв. Паб. Неможливо. Le Coq Sportif. Це англійці. А, французи. А, це диви, це вони Бо святкують. Ні-ні-ні-ні, це на нульові. Посмотри на телефон. Хоча, от що це? Це розкладушка чи що це? Це PlayStation взагалі, диви тут хрест. Схуяли PlayStation у нього. Ну це PS Portable якийсь. Посмотри, це какой-то этот, блядь, дебільник. Ні-ні-ні, він нормальний, це нормальний телефон. Ти думаєш? Так. Це Франція, і вона святкує дуже, диви. Це якийсь чемпіонат світу. Чемпіонат світу був коли? 10, 14, 18, 22. 14 хай буде, так? Чи 18? Давай 14. Блядь. Єбать, прикинь, а логіка работает у мене, ніхуя себе. О, Перша світова. Вермахт. Думаєш? Ні, тоді ще не було вермахту. Це Перша світова, а це означає, що десь... Коли вона скінчилась? 18. А почалась в 14-му. Тобто, але вони вже кудись марширують, тобто це 15-й. 16-й. Почти. Нормально. І скільки балів у нас? Дуже багато. 3600, вау! Ти мене не перекрив. Тобі пощастило просто. Як вам гра? 53-й. 56-й. А, по... А, ну да. Мафія. 50... Який ми сказали? 4-й хай буде, так? Ну, допустим. Хоча може бути раніше, кстати. Йоооо, what the fuck? Нол, блядь, зеро. Що за... А, це... Якого, блядь, Рейган, блядь. 85-й год. 84-й. Що він тут робить? Що за... 80... Це Дніпро. Диви фотографія, блядь, яка якість, диви. Вау, та, пленка, пленка, це плівка. Цифра так не може. Начало 20-го века, чувак. Гадаєш? Ну посмотри на вивіски. Это РДР, не-не. Вот вверх даже. Вон. Это РДР какой-то, блядь. Що таке 921-й? Що це таке? Це номер будівлі? Катлері, где написано. Це вже як-то смотриться, да? 30-ті, може? Може це недоразвита якась країна? Ні, я думаю, це 10-20. 22 довіримося ну, цьому? Йо, what the fuck? Да-да-да, це RDR-2, блядь. Ну, це щось сучасне, мабуть, більш-менш. Якщо у них нет девайсів в руках, кстати. У них же у всех должны быть девайсы. Да. О, розмовляю по телефону, але це якийсь кнопковий. Ну це 2005. Судя по качеству, это может быть 2003. Але такий більш, диви, красивий автобус. 2007 рік може бути. Навіть. Або 10-й навіть. Ні, точно раніше. Я за 10-й. Ну хай буде 5-й може. Але автобус мене такий трохи збуджує. Блять, тобі правда. Демет. Опа. Це Інді 500, здається. Але вони зараз зовсім не такі. Тому це... Це не Формула 1, як ти подумав, Олег. Це не Формула 1. Я і не думав. Це Інді 500, здається, перегони, американські. Ніхуя ж виявляй. Чекні гру. Slow Roads. Тупок, айо. А ну. Бігін. А ну, щас. Я хуєю просто. І що? Це Тесла якась чи що це? Я в браузері граю в гру. Ну це взагалі, щось таке. А на що воно треба? Щось таке?
Це електромобіль якийсь. А нахуя воно треба? Нахуя це треба? І що? А? Хуйня какая-то, не. А ну. Оу, what the fuck? Ха, ну нормально, до речі. Класний звук. Дуже такий. Природній навіть. Хай буде. Ха, нормально. Так, ну це, блядь, ну 2011-й. Судячи з дизайну. Автівка, так? А ну фотики які. Це цифра полюбас. З 2000-го, блядь, по 2015-й це може. Що ти скажеш? 2007-й. Сідьмой? А мені кажеш, 10-й. Ну, стати. А ілі вообще 15-й. Йоу, what the fuck, 12-й, нормально. Итого у нас получается, ну так, стыдно озвучивать даже, ого. Гарольд Ллойд, 45-й год. Girls Shy, это какие-то фильмы, не? Ну да, это фильм. Что-то мне кажется, что это 50-й год ровно. Твою бабушку, какой 24-й год? Вы шо, угораете с меня, блядь? Я снимаю нахуй. 50 какой-то. 53-й. Чё, а не 49-й какой-то? Немножко 49-й. Смотри, они одинаковые, как будто отец и сын. Да ладно, это, наверное, они и есть. Это семья просто. Какой ты сказал? 53. 2022, наверное. Слушай, ну, блядь, это может быть вообще с 50-го по 90-й, на самом, ну, по 80-й. Нет, посмотри, как они выглядят, это 50-й. Ну, вдруг это маски шоу какое-то, блядь. 60-й год, 55-й, хорошо. 60-й, вот, блядь. Ну, это прикол, конечно. Твою дивизию, как говорится, да? Вообще, блядь. Погоди, это же рестлер этот, да? Батиста, точно, ебать. 2007. Судя по тому, что у него DVD проигрыватель. Это не DVD, чувак. Это кассетник. Кассетник? По-моему, да. Туда это начало нулевых, или середина. А что за коробки, погоди? Он не старый, да, ему 30 с лишним. Ну, значит, какие-то нулевые. Пятый, хай будет? Ну, давай четвертый. О, вообще, прикинь, офигеть можно. Так. А что за технология такая странная? Oh, shit. Damn. What the fuck, чел, нихуя себе. Я тут випадково на стрім потрапив, а тут Владислав українською спілкується. Ну, це лайк. Знімаю капелюха, братиш, дякую тобі, сонце. Дякую, зайо. Нормально. Подобається таке. Гроші дуже люблю. Аеростат пишуть. Аеростат, це над дирижабль, так. Аеростати видумали ще в Першу світову десь. Це 1900 какой-то. Я гадаю, що 15-й десь. Ну, попробуй. Ні? Ну, попробуй. Просто, а нащо аеростат, коли ще немає літаків навіть? Літаки десь у... Не пам'ятаю, з 905-го по 12-й, що то браті Райт, пам'ятаєш, така хуйня була? Да. Перший літак. Я думаю, що це 15, хоча я можу помилятися. О, what the fuck? Блять, ну це все запороло, чувак, ми б ще мали 4000. Вообще, посмотри, ебать. Це потому, що перша от эта хуйня, ебать. Да, блять. Ёбана хуйня, кстати, знакомое лицо какое-то очень. Это как будто мой дедушка. Альберт Айнштейн. Ну уже такой. Не, молодой еще, кстати. Когда он умер? В 60 каком-то, да? Ну, блять, хуй. Ну это 30-е может быть. Ты думаешь? А какие? 20-е. Анальные. Айнштейн. Но у него уже какая-то проблема с рукой, кажется, смотри. От чего он умер, не помнишь? Не помню. Монеты просил. Кто-кто? Монеты просил. Ну,
Що це? Упала монета на голову, коли він побирався. Понятно. 18-й, каже, диви. 49-й. Ну все, хуй поймеш. Какой у них айфон? Никакой. 20? Да ну, он еще студентом был в 20-м, не? 30 какой-то. Какое 30? Когда он родился? В начале века где-то. Или в 890 каком-то, понял? Ну еще в 19 веке. 10-й? Я гадаю, що 35-й десь може бути спокійно. Йобана насрал, ну піздец. От это прикол, ебать фотографія, посмотри. От это фотографія, я хуєю, це же искусство настояще, посмотри. Стоп, он с неё трусики снимает? Нет, он протирает просто. А что он видит тут, посмотри. Оу, шик, мэн, what the fuck. Спермакота, ну ви, от це да, мені таке подобається, коли один дає 200, потім 250, потім 300 буде, я такий, ууу, тіні тянуться к моїм лапкам. Дякую, спермакота, ти моя зайка. От це віддон у нього, блядь, яка красива дівчинка, кстати. 60. Давай тачку заціню просто. А ну, щас. Ніхуя ж виявляй, я в'єбав, блядь. Олег, вы сдерживает себя в своих сексуальных фантазиях, я снимаю нахуй. Влад, Олег, вы сдерживает. Я же до нихера не понял, что ты написал. Можешь перефразировать нормально со знаками препинания? Спасибо за день. Я думаю, что это до 70-х. Нихуя же выявляйся, блядь. За украинскую. Дякую. О, украинский узбек. Ой. 75-й, не? 8. Ну диви, тачки квадратні, вже квадратні машини. Окей. Це навіть отак, от я би сказав. Ну, поставь так. Ізі. Просто ізі. Ну це, блядь, опять, сука, РДР 2, блядь. Бейсбол, блядь. Це бейсбол, думаєш? Ну да. Вон перчатка даже не вивалилась. А, точно, точно. По вывескам и формам, это 10-е какие-то годы. И фото такая сепийная даже. 15-й год, блин, 18-й. Пизда, блядь. Ебануться. Охренеть можно. Ну это 50-е. А, 57-й здесь. М? Для казаческого. Бля, он уже старик глубокий или умер уже. Вот сука, блядь, собака. А это что такое у нас? Це баскетбольное кільце таке. Темношкірий хлопчик. Ага. Це 30-ті вже, мені здається. Та ні, ні, ні. Мені кажется, в 30-ті вони не могли. 60, блядь, какой-то 5-й, ні? Та ну. Ну я не знаю. Хоча, може, я ошибаюсь, конечно. В 65-му вже футбольний м'яч був, мені здається, такий... Ну, цей схожий на волейбольний, і це в 40-х ще таки грали такими. А далі вони вже інші були м'ячі. Блядь. Двоцветні там. Як? Двоцветний сказати. Двоцвітний. Двокольоровий, блядь. 43-й. Ясно. І скільки ми отримали... Банальний результат. Да, маловато будет. А ну. Boys Band. Это известные актеры все. Смотри, Том Круз. А, это ж Том Крас, блядь, лол. Это 80... Погоди, это не этот Ван Дам случайно? Нет, это... Ебал, мог стать популярного по итогу в сериал. Роб Лоу, по-моему, его зовут, или как-то так. А вот это гибель чувак, карьеры. Помнишь? А, лол. Вот это он. Только молодой дико, да? Да, это 80-е, наверное. Еще, блядь, Патрик Суэйзи, вот еще это известный актер. И еще, блядь, этот, хуй, я забыл, как его, Дуглас, блядь. Коста. И что это за хуйня? Это 80 какой-то. Пятый. 83-й какой-то. Наверное. Ну, Мак, ну, 83-й ставь так, на вскидку. Шокирующие факты. Гибель карьеры, понял? А, блядь, не зря я, да, смотрю эту хуйню всю. Бля, ну палки, мужики, сука, автобус.
Автобус дуже стародавній, 50 якогось року, мені здається, навіть. Але те, що вони в Антарктиді... А, ні, це вони просто на риболовлю приїхали. 55-й. Нормально. Це боксерський поєдинок якийсь. А, ні. Турція. А ну телефон який. Не зрозуміло. Нащо він його отак тримає? Современний телефон. Ти думаєш? Да, смотри, видиш, він так мізинчик от. Видиш, як він мізинчик ставить? Отак от. Як ми, як обезьяна. Понял? Оце що? Десяте? Ну, вероятно. 15-й? Та ну... Ну ладно. ЛОЛ! 71-й. Смотри, он флексит, мент. 69-й. 80-й? Это 70 какой-то. Чувак, это 100% 70 какой-то. Третий, четвертый, пятый какой-то такой. Это хиппи, посмотри. Йоу! О, це у нас сирійський конфлікт. Єс? Походу, 2005. А, чи Афган? О, ні, не Афганістан. Як, блядь, Ірак, іракська війна, ні? 2003, 2005. П'ятий, підозрюю. Демет. Оу! Чувак, 4К балів. А люди уходять чомусь. А класна гра. Лісом. Ой, ну это вот это. Ту-ту-ту-ту. Это, блядь, 50-е какие-то, чувак. Yes. Рок-н-ролл чисто. Да-да-да-да-да-да. 50... Не-не-не-не-не, позже. 55-й, может. Кинотеатр на улице, понял? Целуются, типа. Да-да-да-да. 55-й. В каньоне каком-то. Ну, нормально. Ух ты, блядь. А це що це таке? А, ні-ні-ні, це бомбардування якесь Британії. Це 44-й, 43-й, напевно. Так? Ну, по ідеї, да. Чи Перша світова? Ні-ні-ні-ні, вони одягнені як-то по-современні. Угу, 43-й хай буде. Йоооо! Бля, в пізду. Ну, це взагалі отут, одягнути, наверное. Прям, отут. Блять, какого хера? Уже нормальные фотоаппараты были в это время. Что это за залупа? Нахера? А, это камера пленочная, походу, понял? Вот это фильм. Кино. Мать твою, блять. О, ну это что-то уже поближе к нам. Судя по тому, что у них у всех кеды, блять, это может быть начало 80-х. Угу. А ну-ка. Да, чувак, это какой-то 80 какой-то год. Или, ну, 80-й возьми, наверное. А не, блядь, нет. Наверное, постарше. 82-й, может. Давай 82-й. Дэмэт. Да как так-то, блядь? Это любой год. Вообще, да. Кумыски, посмотри. Чемпионат по кумыски. Ну, он на заводе что-то делает, смотри. Chinese Times, чувак. The Chinese Times, реально, блядь, лол. И шрифт вообще спизженный, посмотри. О, там может быть город. Не, вообще ноль вариантов у меня, если честно. От 60-го до 80-х вполне, кстати. Ну снимок такой, посмотри, поебаный. Может вообще... А не 40-го, а? Это фабрика, завод просто какой-то конченый. Вообще хз. И 40-й может быть, и 50-й, и 70-й. Давай что-то по центру возьмем, 50, блядь, 8-й. Ну, нормально. Дуречий. Я пивник. Так, пак, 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 пак.
What the fuck? Что? Что-то до войны Второй мировой, точно. Да, ну там, диви, сегрегації вже нема, здається. Диви, хто тут. Ні, не може бути, чувак. Диви. Оце мене дивує. Що за хуйня? Це леопард. Хм. А, блядь, це ж вообще 30-й. Шляпа, видиш? Угу. Давай 30-й, може. М? 38, кажуть. Ну, бля, ну ладно. А, твою мать, послушал чат, як обычно. Вот это класс, 79-й рік. Як класно, яка фотографія, пізда. Ну да, это какие-то 70-е, наверное. Или начало, нет, 70-е. Ооо! Эль Чапо. Начало, чувак, это... Эль Чапо. Эль Каврон. Сука. 90 якісь. Да. Чувак, это походу цифровая камера, но одна из первых каких-то. Это очень похоже на цифровую камеру. Угу. 99-й? 97-й. Сейчас 2005-й будет, блядь. 2005-й. Ну? Угу. Угу. Air Force. Що скажеш? Как циферки. М? Циферки — это код просто. Не, ну какой ж, блядь, не знаю. 50. 40 якийсь. Підозрюю. Может быть. Не знаю. Бля, складно. 40... 42-й... 45-й, може. Пиздец. Пошёл нахуй, блядь. Пошел ты нахуй. Ну нормально, кстати. Все останнє, я вже заебався. 51-й рік. А, це ж Наскар, лол. Ні? 50 какой-то. М? Ну, допустим. Пускай, пущай. Та fuck you, блядь! Это еще раз. Тур де Франс перший, коли був? 2000, блядь, ой, 1900, сука. Машина. 10-й. Усе. Вони ще на наркоті їздили. Телевизор 85-й. Ні, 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 такий телевізор 80. Це 56-й? Ну да. Базара нет. Демет. Что он сделал? Нахуя ты покрышки подпалил, мальчик? А как одевались пиздюки раньше, посмотри. Сейчас все флексят у нас, блядь, там, оф-вайт палёный, знаешь. Посмотри, как пиздюки одевались. Охренеть можно. 70 какой-то может быть. Shut the fuck up. Ну тоже 50. Чего? Не-не-не, это 70-й годик. Не, нихуя. 70-й рик. Ставь. А ты який кажеш? 50 какой-то или 60 какой-то. 60 какой-то, наверное. Да. Ладно, Демет. Так, ну гарна гра, так? 68-й. Эль Каміно.